Поговоримо далі, от продовжимо тему Маріуполя. З нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю. Давайте почнемо, власне, з тої інформації, яка лунала в засобах масової інформації, з приводу евакуації. Чи заплановано щось на сьогодні? Чи буде тиша? Що вам відомо? Відомо, що росіяни анонсували тишу для евакуації цивільних з Австралії, але це не перший раз. Ми не маємо підтвердження поки що офіційного з української сторони або від ООН, тому тут поки нічого, в принципі, коментувати, бо це знов, як стається великий розголос чергового штурму Азовсталі, росіяни завжди так роблять, оголошують режим тиші. Насправді, скоріш, це пов'язано з тим, що до бойових дій дотичен частина Лівобережного району, і цього разу перед штурмом росіяни не зачинили цей район для відвідування цивільними особами. Там, за нашою інформацією, залишаються люди. Тому, скоріш за все, це зроблено для того, щоб вивести цих людей і, може, знову зробити якесь окупантське відео пропагандистське про те, що якісь люди з Азовсталі все ж таки виходять. Але насправді це просто наші маріупольці, які черговий раз через росіян були поставлені під загрозу знищення через бойові дії в тому районі міста. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, скільки ще цивільних людей перебувають на самій Азовсталі? Ну, ця інформація вже озвучена нашими офіційними органами, що там перебуває близько 200 осіб. Угу. Ви бачили ту інформацію про штурм Азовсталі. Чи є у вас якісь деталі з приводу того, наскільки, в якому стані наші воїни і наскільки росіяни підібрались до них? Давайте цю інформацію залишимо коментувати нашим військовим. Це, мабуть, буде вірне рішення. Їм краще бачити, яку інформацію з цієї можна поширювати. Але так, можна сказати, що Азовсталь – це дійсно запекла зона і дуже важкі бої. І наші хлопці тримаються в дуже важких умовах. Розумію. Так, добре. Є, можливо, от у вас розуміння, якесь бачення. Ну, ми розуміємо, що, можливо, цивільні особи ще якось виберуться. Але ми знаємо при тому, що Азов для росіян. Ну, ви уявляєте, да, наскільки там пропаганда, просто все промитою пропагандою. Чи є уявлення, як рятувати наших військових? Ну, знову ж, це таке уявлення, яке має коментувати, мабуть, що наше військове керівництво, насправді, все, що ми з вами можемо, це сподіватись. Ми точно знаємо, що наш генеральний штаб і Офіс президента разом з президентом працюють над цим питанням. І в контакті з нашими військовими всередині це завдання для нас, для всіх номер один, врятувати і наш Азов, і нашу 36-ту, і прикордонники, і частина територіальної оборони залишаються там. Це все, ким ми пишаємось, і плекаємо надію, що нам вдасться все ж таки їх врятувати, евакуювати з Азовсталі через будь-яку процедуру, через участь третіх сторін, які допомагають Україні. Тобто, але все, що поки що нам залишається, це надія і важка праця над цим. Теж для нас це залишається надією. Скажіть, будь ласка, ми бачили інформацію про підготовку 9 травня в Маріуполі окупантами. Що вам про це відомо? Підготовка триває. Окрім того, вчора в Маріуполі були куратори по Маріуполю від Росії. Це заступник адміністрації президента Росії і генеральний секретар Єдиної Росії. Вони вже, не приховуючись, озвучують, що 9 травня буде проведено святкування в місті Маріуполі. Вони встановили навіть оце опудало з жінки з прапором. Ну, тобто триває, насправді, підготовка до цього мракобісія, бо інакше це неможливо ніяк назвати. Це просто якийсь парад на кістках маріупольців. Він буде.
У нас немає ніякого сумніву, тобто підготовка до нього триває не тільки на словах, а й неділі. Ми бачимо важку техніку, яка розбирає, яка нагнана з Росії, яка розбирає завали. Ми бачимо велику кількість маріупольців залучених і змушених працювати за їжу на розборі цих завалів, по-перше, в центрі міста, там, де вони планують це провести. Тобто так, це буде точно. Але ми маємо ще цікаву інформацію, звісно. І ця інформація пов'язана не тільки напряму, вона пов'язана з парадом, але це таке справжнє чорне дзеркало, знаєте, по-маріупольськи. Тому що в нас на сьогодні є ще одна дуже жахлива історія про майже 2000 чоловіків, яких отримують у фільтраційній, я б вже казав, тюрмі. Це в двох селищах Безим'яному і селище Казацьке Новоазовського району, які були вивезені з Маріуполя майже 4 тижні тому. І в нас є інформація зсередини, сьогодні ми її будемо всім показувати. Так от серед цієї інформації цих чоловіків отримують і їм кажуть, що їх переодягнуть в українську форму і залучать до так званого параду полонених в Маріуполі, тому що справжніх полонених не вистачає наших для проведення масовості. Оце буде така гротесна масовка самих маріупольців, перетягнутих в українську форму для створення чергової пропагандистської картинки. Це просто якийсь суцільний жах, в який погружається Маріуполь день від дня. Тобто цей жах не закінчується реально. Мене немає що додати насправді до тих слів, які ви розповіли. Я думаю, що, знаєте, на тому світі всі рівні і всі там постануть перед тим судом. Дуже дякую вам за інформацію. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку.